Ініціатива «Шкільний офіцер поліції» існує вже 2 роки. Проєкт запустили як пілотний. Дніпро – одне із перших міст, в яких запрацювало нововведення. Правоохоронці відвідують школи, проводять із учнями уроки на різноманітні теми – від правил дорожнього руху до вирішення конфліктних ситуацій. Заняття є профілактикою підліткової та дитячої злочинності. На період карантину шкільні офіцери поліції продовжують підтримувати зв'язок із громадою в режимі онлайн. Наразі у Дніпрі працює 12 шкільних офіцерів поліції. За 2 роки вони провели понад 7,5 тисяч лекцій. Дуже важливою складовою проєкту є саме зворотній процес спілкування дітей і поліцейських, такий типу фідбек. Це важливо і цікаво для нашої роботи, це нас стимулює. Ми приходимо на наше заняття і починаємо його з того, що запитуємо, що було минулого разу, що ви запам'ятали, що вам сподобалося, що вам було цікавого. І відповіді дітей – це наші заняття на наступний раз. Те, що ми помітили, що для нас дуже важливо, діти більше довіряють поліції. Діти можуть звернутися з такими питаннями, на які не завжди може дати відповідь вчитель, або вони не можуть задати це запитання батькам, і вони розуміють, що поліцейський щиро дасть певну пораду. Через карантин наразі проєкт «Шкільний офіцер поліції» не може приходити в школи, тому вирішили створити телеграм-канал для адміністрації шкіл, яких ми попросили розіслати посилання на наш канал батькам в батьківських групах. Спеціально для того, щоб знову ж таки підтримувати зв'язок з громадою, щоб вони не забували, що можуть завжди звернутися за допомогою.